Локдаун так дістав Міка Джаггера, що він про нього заспівав. Тривалі обмеження у Великій Британії настільки змучили артиста, що той присвятив йому, їхньому скасуванню, спеціальний трек під назвою «Easy Sleazy». До енергійного і навіть жорсткого рок-н-ролу Джаггер додав сатиричний текст «Ми вирвемося із цієї тюрми». Мовляв, ще це пісня літа, яка має додати такого необхідного всім оптимізму. Композицію Rolling Stones виконали разом із лідером популярного гурту Foo Fighters Дейвом Гролом.